Мої вітання, дорогі друзі! Мене звати Юрко Матовищук і до вашої уваги рубрика «Прочитати». І сьогодні я вам хочу розповісти про проект «The Ukrainians», який також має друковані видання. Зокрема, у мене в руках другий том проекту «The Ukrainians» – історії успіху, який, зокрема, надихає. А ще хочу сказати, що проекту «The Ukrainians» нещодавно виповнилося 5 років. І більше того, координатор цього проекту, зокрема, засновник цього проекту Тарас Прокопишин, отримав одну з найбільших нагород в своїй сфері, зокрема, премію імені Георгія Гонгадзе. Нам набридло чути про українців як про жертв і страждальців, і ми вирішили розповідати про інших українців – оптимістичних, проактивних і відповідальних. «The Ukrainians» – один з найкращих проєктів минулого року, який і приємно читати, і на який приємно дивитись. «Сміливий проєкт, чесний проєкт. Це був фурор. Для мене цей проєкт є зразком єдності стилю, формату і концепції. Революція гідності для українського народу стала одним з ключових елементів, аби зрозуміти, в якому середовищі ми живемо, аби зрозуміти, куди нам рухатися і як найкраще функціонувати в тій чи іншій ситуації, як бачити як найкраще своє майбутнє. Скажу, що проект «The Ukrainians» якраз заснування проекту збіглося із подіями революції гідності. Саме у 2014 році цей проект стартував. І дуже важливий той елемент, що в попередні роки дуже часто доводилося чути від різноманітних людей про те, що українці почувають себе як нація меншовартісно, що вони роблять якісь різноманітні відкриття, але не популяризують це як найкраще, і що інші нації, зокрема, досягають більшого. Але саме цей проект акцентує увагу на тих людях, на тих успішних людях в різноманітних сферах, які показують свої прикладом, що лише потрібно якісно і продуктивно виконувати свою роботу, і інколи ви можете отримати не лише успішне її виконання, але й ви отримаєте підтримку великих мас стосовно того, що ви робите. Ви станете прикладом для нації, прикладом для наслідування. І саме ось ці інтерв'ю, в цьому в цій книжці зібрано 20, зокрема, інтерв'ю з різноманітними активними учасниками того чи іншого процесу функціонування різноманітних сфер. Це як і письменство, це як архітектура, це як художнє мистецтво, це як музика. З іншого боку, також архітектура, IT-технології. Тут також, до речі, вміщено інтерв'ю з одним з рятувальників, який, зокрема, своїм прекрасним геройським прикладом врятував декількох дітей з великого вогнища, зокрема, з великого полум'я. І також, фактично, тут цей приклад того, як люди, які просто виконують якісно свою роботу, стають прикладом для мас у суспільстві. Мені здається, що нашій країні дуже потрібно бачити цей приклад успіху, власне, в українцях, тих людей, які тут творять цей успіх. Дивитися на світ по-новому і бачити, що навколо тебе насправді круті люди ходять. Круті українці. Говорячи конкретно про це видання, яке я тримаю в руках, хочу сказати, що тут зібрані різноманітні інтерв'ю з тими чи іншими людьми, які надихають. З іншого боку, хочу сказати, що саме ці інтерв'ю ви не зустрінете на різноманітних інших порталах, тому що інтерв'юери дуже чудовий знайшли підхід до того чи іншої особистості. Спочатку вони ставили декілька однакових запитань будь-яким своїм інтерв'юерам, зокрема, і хочу сказати, що учасникам, зокрема, цих розповідей, що відповіді на те чи інше питання були з одного боку як схожими, з іншого боку кардинально різнилися, але вони також, зокрема, акцентували свою увагу на тому, як діяти в тій чи іншій ситуації. Але також запитання стосувалися і жанру, і сфери, і роду діянь того чи іншого, зокрема, учасника розмови. І насправді дуже багато з цього ви не побачите на просторах інтернету. Але також хочу сказати, що ми говоримо про цю книжку, як і про попередню книжку, як елемент нон-фікшену, але також важливий момент, що в даному випадку ця книжка також поєднується із загальним проєктом «The Ukrainians», який ви також знайдете на інтернет-просторах, зокрема, знайшовши навіть в Гуглі, і що цей проєкт за декілька останніх років він виріс не лише з жанру інтерв'ю, він виріс до жанру репортажистики, він розповідає про різноманітні історії, мандри, репортажі, важливі моменти тої чи іншої, зокрема, сфери діяльності українців та іноземців, які
функціонують в Україні. І він є досить цікавим, аби розширювати своє враження про Україну, це робити як найкраще. І воно дійсно надихає до того, аби самому провокувати себе на вдалі вчинки і на розвиток нашої держави. Тож будьте завжди уважними, надихайтеся різноманітними прикладами та створюйте найкращі проекти, і які допоможуть, зокрема, вашому середовищу та, можливо, навіть усій планеті. А з вами була рубрика «Прочитати». Бажаю вам гарних книг і всього найкращого. До побачення.